Триває епопея з 10-ю школою у Дніпрі. Забудовник продовжує свої намагання відібрати землю у навчального закладу тепер вже через апеляційний суд. Нагадаємо, ще в 2016 році депутати Дніпровської міської ради передали частину шкільної території в оренду приватній компанії. На цій землі компанія «Промпоставка А» планувала звести багатоповерховий будинок. Першими проти цього виступили батьки учнів середньої школи номер 10. Вони звернулись до суду, де в першій інстанції компанія-забудовник програла. Однак, не змирившись з поразкою, подала на апеляцію. Сьогодні провели перше слухання по справі. Не почули ніяких якихось вагомих аргументів ні зі сторони відповідача промпоставки, ні Дніпропетровської міської ради. Чому були допущені ті порушення, про які ми зазначали у позовній заяві, які встановлені в рішенні суду. Паралельно два земельних участка оформлювалися, були ці рішення. І в будь-якому випадку повинно було бути погодження представників школи або відділу освіти. Те, що зазначає відповідач про те, що необхідно було проведення експертизи, ми вважаємо, що на підтвердження яких питань, які саме повинна бути проведена експертиза, вони або є порушення, наявність або відсутність порушень законодавства не є предметом експертизи. Тут не потрібно ніяких спеціальних знань, які не може дослідити суд. Я вважаю однозначно, що правда на нашому боці. В зв'язку з тим, що рішення суду, навіть якщо ви прочитаєте саме рішення, воно заявлено, що так, не зараз зареєстрована земельна ділянка. Так, не відповідає законодавству там ті аргументи. Але суд, керуючись вищою правовою позицією, вважає, що так і так. Це все добре, коли ви на стороні, яка виграє. А коли ви програєте, ви думаєте, а як же законодавство, а в якій країні ми живемо? Дніпропетровський апеляційний сільськогосподарський суд вислухав усі сторони та оголосив перерву аж до 15 жовтня.